Вітаю усіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні усім нам пропоную розібратися, що таке самооборона для жінок. Реальна допомога або хибна впевненість. І допоможуть нам у цьому питанні мої гості, керівник курсу з практичної підготовки самозахисту, завідуючий кафедрою фізичного виховання та спорту Володимир Вілянський та Ірина Григорієва, відвідувачка курсів самооборони. Мої вам вітання у нашій студії. Перше, мабуть, і логічне питання, як виникла ідея саме таких курсів і наскільки ці курси взагалі потрібні саме жінкам? Слід сказати, що питання протидії насиллю актуальне не тільки для України, воно актуальне і в Європі, і у всьому світі. Багато категорій людей стають жертвами різних форм насилля, і пограбувань, і гвалтувань. І тому у нас на кафедрі фізичного виховання та спорту разом з Центром бойових мистецтв «Сатирі», який функціонує на базі нашого університету, було прийнято рішення розвивати паралельно з напрямками спортивних та традиційних форм бойових мистецтв і прикладні форми типу кравмаги, які орієнтовані в першу чергу на самозахист. І в цьому плані також слід сказати, що за наші ініціативи була створена всеукраїнська громадська організація «Кравмага Сіньсьобу», яку очолив Валерій Галан, відомий майстер бойових мистецтв. Ми вступили до Міжнародної федерації кравмаги. І буквально в минулому році до нас приїжджав з Ізраїлю президент Всесвітньої федерації кравмаги Габі Міхаелі, який проводив досить таки цікавий змістовний семінар, на якому приймали участь і наші інструктори, підвищували свою майстерність. І кафедрою була розроблена програма самозахисту саме для жінок за ініціативи гендерного клубу «Дніпро» в особі «М'яких Анни», яка запропонувала вперше нам зробити це саме для жінок. Тому ми розробили цю програму, яка включала в себе розділи фізичної, загальної, спеціальної фізичної підготовки, розділи там ударної техніки, звільнення від захватів, там застосування підручних засобів самозахисту. Мені допомагали в цьому інструктори, мої учениці, інструктори Федерації каратедо Кравченка Катерина і Галина Гордієнко. Це досить досвідчені інструктори, які також проходили курси практичної підготовки, тренінги і з карате, кравмаги, інших видів бойових мистецтв. І це, слід сказати, такий був особливим акцентом в проведенні програми. Це була підвищена зацікавленість саме в тому плані, що проводять, допомагають жінки, інструктори жінки. Добре. Секрети техніки для жінок – міф чи реальність? Ви, Ірина, як вже людина, яка відвідує ці курси, що можете сказати? Ви знаєте, я згадую одну з розмов в роздягальні після тренування, і мені одна з наших дівчат сказала, я перестала відчувати себе жертвою. Тобто я знаю, що я зможу дати відсіч. І я тепер не пасивна людина. Тобто я тепер знаю свої межі, причому якось переосмислюються не лише фізичні якісь кордони, але й психологічні. Тобто, ну, справді стаєш впевненішою, справді переосмислюєш трошки, ну, мабуть, ставлення і до себе, і до навколишніх. Ну, це дуже добре. А що найскладніше у навчанні? Найскладніше? Ну, для мене особисто це була фізична така підготовка. Ну, то, що це була одна з причин, з яких я пішла, тобто просто підтягнути фізичну форму. І це було важко, особливо перші тренування, коли ти просто звідти виповзав і
заздрив бабусям, які це з ходунками переходять дорогу, тому, мабуть, це було найважче. Але потім втягуєшся, головне не кинути одразу. Після першого, після другого, здається, тренування вже там телефонувала Володимиру Миколаївичу, я кажу, ну я не можу, ну у мене вже сил немає, я взагалі не знаю, як я буду там махати руками, ногами. Він каже, ти приходь, ти потім будеш рада, що ти не кинула. І справді приходиш, і сили беруться. І потім аж підтанцьовуєш і чекаєш, коли вже там підуть ну, ці всі захвати, вправи. Там звільнують так вправи і відпрацювання ударів. Пане Володимире, курси самооборони мають бути закритими, чи все ж таки варто до них долучати і чоловіків? Перш за все, хочу сказати, що курси були започатковані у нас, перш за все, для викладацького складу нашого університету та студентів, але були присутні і сторонні. Тому двері відкриті якби, для всіх категорій. І ми плануємо також окремо програму самозахисту для чоловіків і окремо для дітей. Ну, коли дозволить ситуація. Дозволить з коронавірусом і багато з іншими проблемами, які ми, на жаль, маємо, але дивимося вперед з надією, принаймні. Так? Не можу не спитати, що так покроково, що чекає учасниць конкурсу, курсу на заняттях? З чого все починається? З бажання, безумовно. Що далі? Безумовно, з бажання. І знову ж таки, згадуючи перші курси, багато хто приходив на них, ставали учасниками цих курсів. Та категорія дівчат і жінок, які попадали в скрутні становища і не знали, як діяти. От. І по закінченню цих курсів, знову ж таки, вони після 3 місяців підготовки, деякі казали, тепер я знаю, як мала б діяти тоді. Безумовно, за ці 3 місяці вони досить таки впевнено опанували добре і ударну техніку, і техніку звільнення від захватів. Вміли вже деякі речі застосовувати, які мали при собі в якості засобів самооборони, окріпли фізично і психологічно. Тобто була і така і психологічна підготовка. Але я хочу сказати, що ніякі курси не дадуть 100% гарантії того, що ви можете вийти переможцем в цій ситуації. Стресовій ситуації. Да. Але знову ж таки, та інформація, ті навички, вони дають набагато більше шансів не стати жертвою. Ну, якщо ви вже сказали. Як то кажуть, те, що вмієш, за плечами не лежить. Не лежить. Якщо ви вже про це сказали, чи є вже реальні приклади, коли жінки і дівчата після відвідування ваших курсів змогли себе захистити у стресовій ситуації? Так, безумовно, є. Ну, те, що мені розказували мої учениці, одна з них двічі попадала в таку ситуацію, будучи ще студенткою першого курсу і не мала таких серйозних навичок, да, була спроба затягти кудись, ну, взагалі схватив якийсь там чоловік, її хотів тягнути за рукав. Вона тоді ще тільки почала займатися карате, але не розгубилась, нанесла удар в ніс, добавила коліном, поки він скрутився, вона втекла. І ця ж сама дівчина, вже будучи більш досвідченою на 5-му курсі, це вже вона вже закінчила університет, також був напад, вона йшла додому, вже буквально біля дому, несла ноутбук, і ззаді хтось підбіг, схватив за ноутбук, потягнув, ну, вона по інерції так локтиком. Кулаком так гарно заїхала і знову ж таки додавила ногою в пах. Ну, хотіла ще додати, ну, вчасно зупинилась. Тоді вже спокійно пішла. Добре, так скажемо. Ну, такі форми. Але я хочу сказати, що якщо ситуації більш складні,
є загрозою для життя, то краще їх, так сказати, віддати там гроші серги. Там, якісь цінні речі і залишитися живою. Згоден з вами повністю, але не можу не спитати вас, Ірина, жінки сильніші за чоловіків? Ну, залежить від підготовки, мабуть. Підготовлені жінки так сильніші. Що мотивує вас зараз більше всього відвідувати заняття? Ой, ну, мабуть, це те, що я відчуваю, що стала активнішою на цих курсах. І, ну, я вже не уявляю собі життя, наприклад, без занять. Ну, це така, ну, це і фізична підготовка, і, знову ж таки, це моральна якась, ну, психологічна впевненість. Ну, крім того, це впевненість, що я не розгублюся в якійсь складній ситуації. Ну, і підбиваючи підсумки нашої розмови, поради від вас усім тим, хто лише мріє навчитися себе захищати. Обов'язково йдіть. Будь ласка, йдіть обов'язково, ви в жодному разі не пожалієте про це. Треба вміти себе захищати. Ну, ми живемо у світі, де, ну, на жаль, так стається. Shit happens. Тобто може статися все, що завгодно, і дівчатам треба, ну, це має бути нормою, дівчата мають вміти захистити себе обов'язково. Пане Володимире, вам слово. Ну, я хочу сказати, що в курсах передбачена не тільки фізична і психологічна підготовка, але і в розділі загальної фізичної підготовки ми даємо розділи із йоги, це і дихальні практики, і асани проводять наші інструктори. І це також досить велику зацікавленість для відвідувачів курсів, дає іменно цей аспект. Він дає хорошу загальну фізичну підготовку, яка, сказати, стає попередньою базою для подальшого розвитку технічної підготовки. Ну, і якщо вже підбили підсумки, де ж вас шукати, якщо хтось забажає відвідувати такі курси, незважаючи на COVID-19 і боротьбу з ним? Ну, для всіх бажаючих ми запрошуємо Національний технічний університет. Це спеціалізована зала для єдиноборств. Там ми будемо проводити. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. І дякую, що знайшли можливість відповісти на цікаві питання. Впевнений, що у нас багата кількість жінок дивиться і дехто потребує саме такої допомоги. Дякую. Знову ж таки, я хочу сказати, що ми плануємо не тільки для жінок, а і для дітей окрема програма, і для чоловіків. Ще раз дякую. Категорія. Нашим глядачам нагадаю, що у мене у гостях була Ірина Григорєва, відвідувачка курсів самооборони, та Володимир Вілянський, керівник курсу з практичної підготовки самозахисту, завідуючий кафедрою фізичного виховання та спорту. Сьогодні під час актуального інтерв'ю говорили про самооборону для жінок. Що ж це таке? Міф чи реальність? Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі у п'ятницю ввечері.